Усім добрий вечір. Я автор і ведуча Наталя Паляниця. Вітаю телеглядачів і радіослухачів. Шлю свої вітання тут зі студії під абажуром. Мистецько-реабілітаційний проєкт «Монологи війни» у Хмельницькому матиме продовження. На глядачів чекає новий проєкт, який буде мати назву «Монологи війни. Жінки». Організатори цього проєкту на чолі з автором ідеї, режисером-постановником Володимиром Павловським хочуть присвятити його воїнам, які загинули в зоні АТО ООС, хочуть присвятити його сім'ям і жінкам. Учасниками цього проєкту будуть жінки. Це матері, це сестри, це волонтерки, це військовослужбовці. І знаєте, я би хотіла сказати про те, що, в принципі, хочеться черговий раз зробити отой холодний душ для суспільства і черговий раз нагадати про те, що в нашій країні йде війна, і в нашій країні гинуть наші хлопці і дівчата. Сьогодні ми у студії будемо говорити про те, чи оце біль втрати – це тільки біль тих родин, яких він стосується, чи це все ж таки біль усього нашого суспільства, усієї нашої нації. Сьогодні до студії я запросила волонтерку, я запросила мати чотирьох дітей зі Старокостянтинова і найголовніше сестру, яка втратила свого брата на тій війні. Знайомимось. Анна Побережняк народилася у родині військовослужбовців 14 грудня 1986 року у місті Хабаровськ, Росія. У семирічному віці разом з родиною переїхала до України, у місто Старокостянтинів, на батьківщину батька. Середню освіту отримала у Старокостянтинівській загальноосвітній школі номер 3. Після закінчення школи вийшла заміж, народила і виховує четверо дітей. Займається громадською діяльністю. Волонтерка Всеукраїнського об'єднання українок «Яворина». Вечір добрий, Ані. Вітаю. Як ви доїхали зі Старокостянтинова? Нормально. Дорога була легкою? Легка дорога була. Тепер мені скажіть, Аня, чому ви погодилися взяти участь у монологах війни жінки? Насамперед, це, мабуть, для того, щоб донести до нашого народу, що в країні справді є війна. І можна навіть так сказати, що біль є один на всіх, і він нас повинен об'єднати. Не лише тих сімей, які зачепила біда, але для кожного українця, який живе на Україні і за межами України. Угу. І це вас мотивувало, власне, для того, щоб вийти на сцену і розповісти свою історію. Так. Та? Да. Те, що ми почуємо сьогодні, це дійсно ваша історія, це історія вашого брата. Знаєте, я подумала, що, в принципі, звичайний хлопець, да, про таких, як Сашко, якого немає вже з нами 2 роки, да. Та? Говорять, звичайний хлопець з районного центру, який пішов на війну. Для вас, Ані, він герой? Так. Да. Чому? Герой. Герой, тому що він не сховався, він не зламався, а твердо, рішуче пішов боронити нашу неньку країну і тих людей, які живуть на даний момент в тих часі. І віддав своє життя за Україну. І віддав своє життя за Україну, за нас всіх. Як прийняв рішення Сашко, що він хоче піти на війну, по суті, та? Де невідомо, що станеться? Насамперед він повідомив це мамі. Він для мами сказав, що от мені потрібно. В них була розмова, потім його таки призвали з другої хвилі. Він пішов на війну спочатку. Наскільки мені відомо, це було лише навчання, але потім після навчання їх вже відправили в зону бойових дій. Він телефонував звідти тобі, матусі, чи він щось взагалі розповідав про себе, яке там життя і що там взагалі відбувається? Чи ні? Взагалі з ним спілкувалася в більшості мама по телефону. Зі мною він спілкувався рідко, але телефонував для мене. Коли я в нього запитувала, Саш, як там? У мене все добре, в нас спокійно, в нас тихо. Тобто він нічого не говорив за те, що там йде війна, там обстріли, там гинуть. Хоча я це сама розуміла, де він знаходиться і про що я питаю. Але
Отак, він говорив завжди, що там все тихо і спокійно, у мене все добре. Дивись, у нього була відпустка, та? Він повертався все ж таки до себе в Старокостянтинів. Ти з ним зустрічалася однозначно. Чи змінила його війна? Змінила. Це було дуже важко. Це... Він був морально пригнічений. То насамперед це була мораль. Йому було дуже важко. І це він днем він не давав про це знати. Взнавали ми тільки більшості вночі. Особливо для матусі нашої це діставалося найважче. Що ти маєш на увазі? Тому що вона, коли йому було вночі важко, коли він спав? Він спав і він от був в сні на війні, він був там. І в таких випадках з ним була поруч більшість мама. А що? Що? Це був крик? Це були крики, це обстріли були, це було «ховайся в бліндаж», все було. Тобто мама розуміла через його стан, коли він спить, що відбувається взагалі там на війні? Да. І наскільки страшно її сину там насправді, захищаючи Україну. Так? Це програма «Під абажуром». Сьогодні у мене в гостях сестра загиблого воїна АТО, волонтерка і учасниця майбутніх монологів війни жінки Аня Побережняк. І ми продовжуємо з нею розмову. Я знаю про те, що з братом ви були дуже тісні. Мене, наприклад, настільки зворушило те, що він називав тебе доцею. Ти молодша сестра. Да. У вас різниця? 2 роки і 2 місяці. Тобто не така вже й велика. Насправді, так? Угу. От. Але ти була для нього доцею, а він для тебе був мамою. Мама. Що от мене дуже вразило, от братик і мама. Розкажи про ваші стосунки. Насправді, стосунки насправді були дуже теплі, дуже близькі. З самих маленьких років ми були завжди поруч. Це починаючи, що я пам'ятаю, це садочок. Він мене забирав, він мене заводив. Це школа, де він мене водив за ручку до 1 класу і так до 11-го. На перший дзвоник він тебе? На перший дзвоник. Дуже пам'ятаю, коли от в школі був перший дзвінок мого 1 класу. Він мене вів за ручку. Поруч була мама, тато, але пам'ятаю, як Сашуня мене от водив до школи. І так вийшло, що він і на випускному балі був зі мною. І от коли я вже одружувалась на весіллі, він також мене за ручку вів. До пологового будинку він. Це дуже зворушливо, от, чесно. Тобто, знаєш, коли ще сестричка менша, то тоді ти якось це ще розумієш. Коли вже сестричка виросла, коли вже сестричка така жінка, скажімо, та, молода, цікава, от, але братик все одно тримає за руку, він все одно тебе веде. Гордість. Гордість його, виходить, що от я виховав, ну, з моєю допомогою вона от така виросла, і от чарівна, в білій сукні стоїть, а потім оп, і вже і родом, пологовий будинок. Я коли народила першу доньку свою, Анастасію, він мене забирав також з пологового будинку. Разом з чоловіком? Разом він мене забирав, матуся, тато мій, і ми вже приїхали до оселі, я так пам'ятаю, положили маленьке немовлятко, а він, от як виростеш, я так пам'ятаю ці слова, виростеш, як я затанцюю на твоєму весіллі, але не судилось. От, бачиш, у тебе отак і по життю зараз іде, не дивлячись на те, що вже 2 роки немає Сашка, твого братика, да, у тебе по життю йде постійно і усмішка, да, коли ти згадуєш про нього, і одразу сльози на очах, тому що його немає, тому що не судилося. Але тим не менш, наскільки я знаю, ти постійно відчуваєш його присутність. Так, насправді з цим жити важко. Поясню, чому. Ви говорите, що я говорю з посмішкою, так, тому що тільки я починаю згадувати його, в мене все життя наше йде ось так, як перед очима. Угу.
Завжди відчуваю його поруч, бачу його майже кожну ніч, а то через ніч. У вісні. Я дякую в деякій степені йому, що він дає мені таку змогу з ним хоч бачитись, хоч так. Він у вісні десь мене застерігає, десь оберігає, посміхнеться, обійме, і більш нічого не потрібно. Він продовжує жити в твоїх снах? Так. Ти мені розповідала про те, що у тебе бувають віщі сни. Скажи, от тоді, коли з ним сталося те, що вже невідворотнє, коли він загинув, у тебе були якісь перечуття? Взагалі не було. За 2 дні до смерті він зателефонував мамі, він поспілкувався з нею і зателефонував мені. Це був дзвінок довгоочікуваний для мене. Він зателефонував, ми з ним поговорили, він востаннє мені розповів, як він мене кохає. І ці слова, його слова, бринять у мене майже кожен день. Доця, я так тебе кохаю, я без тями тебе кохаю. І він дуже хвилювався, чи мене ніхто не ображає. Доця, тебе ніхто не ображає? Я кажу, ні, мене ніхто не ображає, в мене все добре. Ти знай, я поруч завжди з тобою. Я не дам образити свою доцю. Я кажу, ні, Сашунь, мене ніхто не ображає, все добре. І це була наша остання розмова за 2 дні до його смерті. Це програма «Під абажуром». Аня Побережняк сьогодні у мене у студії. Вона сестра загиблого воїна українського, який захищав Україну і віддав своє життя за Україну. Звичайний хлопець звичайного районного центру. А ми продовжимо з нею розмову. Анечка, а чого навчив тебе твій Сашко? Ми завжди були поруч. І я знаю, що молодші сестрички, вони завжди намагаються в чомусь навіть скопіювати свого старшого брата, навіть в якійсь поведінці, там, я не знаю, в жестах, можливо. Чого навчив тебе, Саша? Навчив справді дуже багато. Як я вже раніше говорила, що він мене, в більшості він брав участь у моєму вихованні. Ми разом з ним на рибалку їздили. Це не дівоча, так би, да? Колія, але все ж таки, ми постійно з ним на велосипедики сядемо, рибалка. Футбол ми не грали, він не любив. А ти досі рибалиш? Так, рибалю. Да. Літом, зимою не люблю, бо холодно, а літом, да. Ходжу на рибалку. В мене і донечка рибачка, і синочок рибалку любить, і чоловік. Ми, як би... Так в мене пішло, що Сашуня навчив і рибачити, і куховарити, і прасувати. Ну, він був твоєю мамою, виходить, да, так? Да. Матуся була поруч, але найбільше уваги в вихованні ти отримала від Сашка? Да. Так вийшло, що батьки були на роботі, в нас розпочалось будівництво будинку, і вони все свій вільний час вони вкладали туди. Нас не ображали. Вони нам дарували тепло, ласку. Але все ж таки Сашуня – це да. Аня, я знаю про те, що ти волонтерка. Ти допомагаєш хлопцям. Ти свого часу перший раз поїхала в зону АТО. Розкажи про ці свої враження і розкажи про те, як ти прийняла рішення все ж таки поїхати туди. Коли ще Саша був живий, я неодноразово в нього запитувала, Саш, ну от... Розкажи, як там, от на війні, ну от як? Одне, що він сказав для мене особисто, там війна, і там не вистачає волонтерів. Я просто послухала, в мене була така ідея стати волонтеркою, але закрутилося. Це, дітки, напевно, був десь 15-й рік, так? Дітки, оце закрутилося. Але потім після його смерті нас запросили до об'єднання «Яворин». Ми погодилися з мамою. Перший раз, як ми мали їхати в зону війни, мені наснився сон. І до мене Саша каже,
тебе там чекають. І я проснулася, прокинулася. Дорога була для нас, справді, нелегкою. Ми застали всі пори року. Приїхали ми... Протягом декількох днів, так? Да, приїхали ми вже за місцем призначення. І нам дали кімнату для відпочинку, де я заходжу, і на стіні висить наш український прапор. І висить так маленький аркуш паперу. Я підійшла, думаю, ну, прочитаю, що ж це, з дозволу командира, тої людини, яка нам надала кімнату відпочинку. Він, да, будь ласка, читай. Ви знаєте, я тільки почала перші рядки листа читати, в мене сльози вже полились градом. Настільки зворушливий був той лист, де в кінці я читаю, що це написано моєю донькою. Справді підписано фамілія, ім'я по батькові, місто і школа. І я повертаюсь так до мами, мама, бачу, вся плаче теж. І я кажу, мам, це ж наша Настя, мам, це ж моя дочка. І тоді я зрозуміла, що... Це вона мене писала листа невідому воїну, так? Так. От як діти, так, власне, так. Всі, та малюнки малюють, та пишуть листи воїнам. І який лист куди потрапить, це мало хто знав. Це я не знаю, це збіг, це, я не знаю, як це назвати. Звичайно. Вони в школі писали листи і передавали їх. Це дуже зворушливо, дуже зворушливо. Я тоді їхала додому, і в мене оце от в голові постійно от крутилося, і думаю, як? От треба було поїхати мені туди, щоб побачити, що моя донька в деякій степені вважається також якимось волонтером, оберегом. Ангелом. Що і треба було мені туди попасти. Я дуже згадала сон Саші, що тебе там чекають. Тобто є одна особлива фотографія. Також, не знаю, як пояснити усе те, що там є, але я хочу, щоб ти про це розповіла. Так? В твоєму домашньому архіві є фотографія, яка зроблена під час цієї поїздки. Розкажи. Приїхали ми за місцем призначення і на згадку робимо пару фотографій з хлопцями. І в мене є така фотографія, де стою я і два юнаки з автоматами, наші воїни-обереги, і людина, яка фотографує. Ну, фотографія, сфотографували і пішли кожен по своїм справам. Фотографія була зроблена на мобільний телефоні. Так, на телефоні. І всі пішли займатися своїми справами. Приїхала я додому, ну і починаю гортати фотографії, передивлятися. І в мене очі зупинились на одній фотографії, на тій, де от стоять два юнаки і я. І збоку видно, що там з'явився образ. Образ чоловіка, військового чоловіка. Але він є наполовину прозорий. І мене це здивувало. Я багатьом показувала цю фотографію, ніхто пояснити не може, що це. Хто з'явився. Але проходить знов-таки час деякий. Наснився мені Саша зі словами. Я тебе ніколи не залишу. І я згадала за ту фотографію. Отака от історія. Це як фантом якийсь, так? Я його так і називаю – фантом. Ти говориш, знаєш, от, це щось таке навіть містичне, тобто ну, реально усвідомити такі речі важко, навіть і сни твої, да? Навіть і цю фотографію, але щось, напевно, є якась сила така. Сила. А скажи мені, от як ти гадаєш, у чому твоя сила? От ти мама чотирьох дітей, ти народила четверо дітей, так? І ти втратила брата на війні. Ти живеш сучасним життям, таким, як і ми усі, та? Ти допомагаєш воїнам.
Ти зараз погодилася стати учасницею монологи «Війни жінки». В чому твоя сила? Мабуть, сила в тому, що є заради кого жити. Це насамперед. Є обов'язок мами, є обов'язок доньки, є обов'язок жінки. І це надихає. Надихає і дає, додає сили вранці посмішка в 4 рази. До 4 дітей? Так. І до чоловіка? І до чоловіка, так. Да. Мабуть, і беруться сили звідти. Мене оточують багато знайомих людей, які мене не залишають в тяжку хвилину, які мене підтримують. У мене є батьки, які також мене підтримують і люблять. Є діти, це насамперед. І це дає тобі сили? Додають мені сили. Я вважаю, що є заради кого жити, є для кого жити. І ні в якому разі не зупинятися, ні в якому разі не падати. Mm-hmm. Якщо ти впала, в тебе є надійні руки, які подадуть тобі руку, і ти мусиш встати. Ти мусиш встати і йти далі. Ти пережила смерть рідної людини, свого брата, який загинув на війні. Таких людей в Україні дуже багато. Більше 13 тисяч втрат, і вони продовжують бути щодня. Війна триває, але потрібно цим людям знайти якісь сили, про які ти говориш, і якісь слова. От у тебе є ті слова, з якими ти можеш звернутися до тих близьких, мам, сестер, та волонтерок, батьків, які також, так як і ти, втратила близьку людину на війні, війна її жерла забрала. Ну, насамперед хочу звернутися до матерів загиблих, воїнів загиблих, ангелочків. Хочу сказати вам, як би важко не було, але знайдіть в собі сили. Знайдіть сили в собі, щоб жити далі. Задумайтесь над тим, що в вас є близькі люди, які будуть завжди поруч з вами і будуть вас підтримувати. У вас повинно бути натхнення жити далі. Хочу звернутися до батьків загиблих воїнів. Надайте матерям надійне плече, плече опіки і любові. Звернутись хочу до волонтерів. Низький вам уклін за вашу працю, за ваші добрі теплі серця. Вас там справді чекають, нас там справді чекають. Ми одна сім'я. І одна нація. Одна нація. Ми повинні, Україна починається з кожного з тебе, з мене, з нас. Я би дуже хотіла би, щоб війна закінчилась, щоб перестали гинути наші хлопці, щоб був мир на Україні, дуже хочеться. Щоб матері не знали сліз, не вдівали чорних хусточок. Бо начебто проходить час, знімається хусточка, а біль остається на все життя. І з цим болем треба йти по життю, але не ламатися, бути сильним. І продовженням любові, тепла для своїх дітей і ближніх, які тебе оточують. Анечка, я тобі настільки вдячна, що ти сьогодні прийшла. Дай тобі візьму за ручки. Ти сьогодні розповіла нам про свого Сашка і розповіла, як жити з тим болем і як вірити далі в те, що перемога буде за нами. Так. Да? Я дякую тобі. Бережи себе, бережи своїх діточок. Дякую тобі. Дякую. І ви бережіть себе. Дуже дякую. На все тобі. Добре. Дякую нашим глядачам. Це була програма «Під абажуром». Суспільне Поділля є медіапартнером проєкту «Монологи війни жінки». Слідкуйте, будь ласка, за нашими ефірами, дізнаєтеся більше. Наперед скажу, що прем'єру цього проєкту ми очікуємо 20 лютого 2020 році. Бережіть себе, бережіть Україну. До побачення.